До мене дзвонять теж після гри з Дніпром, що будеш робити з Ворсклою. Та кажу, перший тайм вони поганенько грають десь так, в деякій мірі, бо по ігрі видно одно і друге, а в другому таймі, може, світло виключимо, не в обіду другим командам. Ну, але я думаю, будемо старатися, я шуткую, я думаю, буде все добре. І буде хороша гра, і люди, які прийдуть на футбол, будуть задоволені. Ми розуміємо, на якому рівні ми, на якому вони, ну, але будемо старатись, будемо боротись, так як Сачко сказав, чудеса бувають.